Слава Ісусу Христу! Переживаємо Велику Суботу, час тиші. Тиша, котра проникає все єство. Тиша, котру потрібно навчитися слухати. Тиша, котра кричить, але кричить не земним шумом, але кричить в серце кожного з нас. Тому що прагнеться кричати в багатьох випадках нашого життя. Господи, де ти? Господи, ким ти є в моєму житті? Невже все скінчилося? Гріб закритий великим каменем. Де той, що оздоровлював? Де той, що чинив чудеса? Де той, що говорив, що він є життя і воскресіння? Хто вірить в нього, воскресне в день останній? Господи, де ти є? Де ти є конкретно сьогодні в цей час, в моєму житті, в час, коли хочеться кричати, в час, коли стільки терпіння, переживання, а ця тиша, тиша, котра кричить нестерпно, тиша, котра розриває серце. Господи, де ти? Ти є тут, ти є поруч, тому що ти не покидаєш мене ніколи. Під час сьогоднішньої нічної Євхаристії ми почуємо в цьому прекрасному співі «Екзультет» «Фелікс Кульпа» – «Щаслива провина». Цей гріх Адама стане сьогодні місцем не спотикання, а місцем зустрічі. І ця тиша, котра мені сьогодні надає сенс, є сенс боротися, є сенс нести мій тягар Христа, є сенс боротися з цією хворобою, є сенс вірити в воскресіння, бо за цією тишею не є остання крапка. Бо за цією тишею є велика радість воскресіння. Але залежить від мене, чи я вірю в це воскресіння, чи я продовжую боротися, чи я замикаюся сам в собі в цій нестерпимій тиші і починаю кричати «Все! Все скінчилося!». Ця тиша Великої Суботи є можливо лише пережити тоді, коли ми переживемо Велику П'ятницю, тому що ця тиша, вона ставить свої пріоритети. Те, що вчора було таким важливим, сьогодні, вдивляючись цю тишу, я бачу, що насправді стільки речей в моєму житті є другорядними, а щось набагато важливішого є поруч, є близько. Ця тиша, яка надає сенс. Сенс моєму життю не стільки існуванню, що варто любити, варто пробачати, варто жити. Тому, що є цінності, які ведуть до воскресіння, є цінності, які ведуть до життя. Не шукай Бога серед мертвих, шукай Бога серед живих. Він живе в тобі, Він є поруч. Чому я цього не відчуваю? Може тому, що я є мертвий. Ця тиша говорить, ти воскреснеш, повір це. Повір, що Господь кличе тебе до воскресіння. І прийде хвилина, коли ти будеш кричати разом з Господом. Я живу, бо в мені живе Божа любов, бо в мені є присутній Бог життя. Бо Бог нікого з нас не покликав для того, щоб лише вмерти. Але ми є покликання до життя. Але досвідчиш цього життя, коли досвідчиш цієї тиші, тиші Великої Суботи. Тиша, котра прагне надати сенс цілому нашому життю. Наскільки навчишся слухати цю тишу, навчишся слухати себе. Досить часто ми кричимо, що не чуємо інших. А чому я насправді не чую інших? Тому що я не чую Бога. Не чуючи Бога, я не чую сам себе, а не чуючи сам себе, я не чую іншого. Можливо, час навчитися слухати. Слухати цю тишу. Тишу перед Великоднем. Тиша, котра кричить. Він не вмер. Він буде жити. Тут, зараз, в цю хвилину. Бо він є Бог життя.